9 авто не вціліли вночі 10 травня. Цей рахунок міг бути і більшим, але патрульним після тривалої гонитви все ж вдалося зупинити любителя таранів. Хлопець, який, як виявилося пізніше, ніколи не отримував водійського посвідчення, привернув увагу екіпажу ще на вулиці Семена Палія. Вимогу поліцейських зупинитися він не просто проігнорував, а ще й пришвидшився. Вже на Бочарова порушник зачепив одразу 9 авто на парковці. Останнє зіткнення виявилося фатальним для його автомобіля. Здатність їздити просто зникла. Вже після затримання поліцейський драгер показав на рекорд, але 1,23 проміли цілком достатньо, аби до букету порушень додати знамениту 130 статтю адмінкодексу. Зауважу, що разом із зухвалим гонщиком за минулу добу ще 18 водіїв потрапили під санкцію цієї статті.